Програма «Очі» про найважливіші події сьогодні. Дивіться за мить. Випадкова технічна помилка чи навмисна спроба зірвати вибори? На Львівщині у Біберці члени територіальної виборчої комісії зафіксували зміни в надрукованих бюлетенях. Про порушення повідомили до правоохоронних органів, ті проводять перевірку. Натомість самі ж члени комісії запевняють, помилку самостійно допустити не могли, тож оцінюють інцидент як втручання в комп'ютерну систему. У вівторок, в той час, коли документи друкували, керівництво ТВК виявило помилку. З бюлетенів зникла інформація про вищу освіту одного із кандидатів. Вони тут же повідомили в комісію, ми в телефонному режимі друк призупинили, потім ми знищили цю пластину, донесли, скажімо так, інформацію і бюлетні пішли на друк з такими, як вони мають бути. Члени виборчої комісії впевнені, що допустити помилку в бюлетенях не могли, адже перш ніж подати їх до друку, і комісія, і представники партії ретельно перевіряють наповнення документів і тільки тоді затверджують їх. Зі слів юриста, ймовірно, зламали електронну скриньку, відтак вже змінена інформація надійшла до друку. Не одна літера чи там ще, то якби не могло, нас виникли підозри, що це не могло відбутися такою технічною помилкою. Це було якесь, ну, інше якийсь варіант. Для нас, як для комісії, це грозило зірванням взагалі виборів. У тому, що це було навмисне втручання в комп'ютерну систему, впевнений і політичний експерт Василь Музика. Адже техніку для організації виборів надає Біберська міська рада. Припускає, що саме її керівництво могло втрутитись у перебіг кампанії. Адже діючий міський голова є конкурентом на виборах того кандидата, якого, з його слів, намагались дискредитувати. Знята ситуація, яка вказує на його здобуття його вищої освіти. А його головний конкурент, який бореться з ним на рівних, не має вищої освіти. І це можливо для того, щоб порівняти таку технологію, зрівняти їх в очах людей, що вони обоє неуки. Політична відповідальність, безумовно, є на існуючій владі, яка є на цій території. Це тільки в їхніх інтересах зберегти владу, вони хочуть залишитися при владі. Це так оцінюється з точки зору політичних процесів, що відбувається. Натомість міський голова запевняє, надали ТВК винятково комп'ютери і провели інтернет. Ані паролів, ані інших методів доступу до їхньої мережі в нього не було. Після того, як ми віддали чистий комп'ютер серверу, це вже робота є ТВК. Бібська міська рада до того не заходить абсолютно. Ми не маємо ні паролів, нічого. Наразі СБУ встановлює, чи справді комп'ютерну систему ТВК намагалися втрутитись. Якщо з'ясують, що так, шукатимуть винуватця. Ми проводимо досудову перевірку за фактом заяви, яка нам надійшла з Біберської територіальної виборчої комісії. Наскільки мені зараз відомо, що всі передумови, які могли зашкодити виборам, вони вже усунуті і наразі перешкод виборчого процесу немає. Про те, хто причетний або не причетний, про це ще говорити зарано. Надруковані вже належним чином бюлетені, а це 11 тисяч примірників, опломбовані і чекають недільних виборів до ОТГ. Їм наразі нічого не загрожує. Марина Пітеляк, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Скористатися пільгою місія неможлива. Сьогодні придбати квиток на потяг онлайн може чи не кожен українець. Окрім тих, кому такий сервіс потрібен найбільше. Люди на візках чи з протезами, яким важко пересуватися, змушені добиратися до вокзалу самотужки і часто їхати через усе місто, аби купити проїзний документ з гарантованою державною знижкою. Функції придбання пільгового квитка для осіб з інвалідністю на сайті «Укрзалізниці» просто немає. Поки що, як і виходу з цієї абсурдної ситуації. Уляна живе з батьками на окраїні Львова. У неї ДЦП, тож пересувається на візку. Має друзів та родичів по усій Україні і охоче подорожувала. Втім, для дівчини не те, що їхати потягом. Просто придбати на нього квиток – неабияка проблема. Такої опції, як купити пільговий квиток на сайті «Укрзалізниці», немає. Маємо повну вартість купейного квитка – 407 гривень. Якщо я захочу зі знижкою, шукаємо зі знижкою. Тут, бачите, навіть немає такого, що я можу замовити його зі знижкою. Натомість для студентів, каже, така функція на сайті передбачена. І от є кнопочка «Я студент» і далі нічого. Поки дівчина готується до довгої дороги на вокзал, ті, хто навчається в університетах, і справді можуть за мить отримати квиток, просто ввівши номер свого студентського. Якщо я можу скористатися цією пільгою, то я маю мати можливість нею скористатися. І не тільки для того, щоб нею скористатися, я маю докладати неймовірних зусиль. Чому там студент це може зробити з дому, лежачи на канапі, а я повинна
їздити. Нелегкий квест розпочинається. Спочатку батько везе Уляну слизькою дорогою до зупинки трамвая. Однак громадський транспорт – не найкращий варіант. Доїхати без пересадок до залізничних кас з району, в якому мешкає дівчина, неможливо. Трамвай один не їздить. Треба пересідати в центрі на або одиницю, або шістку. Втім, після півгодинного очікування обирають альтернативу. Зручнішу, втім, дорожчу. Я вже змерзла. Давай таксі викликаємо, бо це то. Ну, то добре, викликаємо таксі, бо інакше нема чим доїхати. Сісти у таксі теж справа не з легких, адже візок потрібно розкласти, а потім знову зібрати. Сьогодні на вокзалі Уляну зустрічає Ігор Дякович, представник Української Галицької партії. Знає про усі труднощі купівлі квитка не з чуток, адже і сам має інвалідність. Кілька років тому він втратив ногу, тож користується протезом. Разом з Уляною, як і всі, стоять ще з півгодини у черзі до каси. Можна мені квиток до Тернополя? Загалом на дорогу від дому до вокзалу Уляна витратила понад годину, а ще майже 100 гривень на таксі і сили, яких докладала, аби зберігати спокій. Отже, маю квиточок, який мені коштував 33 гривні. Я цим дуже тішуся, проте, щоб дістати цей квиточок за 33 гривні, мені довелося витратити енну суму на таксі. Ігор Дякович каже, піднімає цю проблему майже 2 роки. Десятки звернень відправив і до уряду, і до Укрзалізниці. Там лише розводять руками. Відповідь практично всюди одна. Є план перевезення, є положення. Відповідно, кожен квиток, коли купує пільговик, повинен придивити посвідчення, яке дійсно засвідчує цю пільгу. Чому ж номер такого посвідчення не можна вводити, так як і номер студентського квитка, на сайті не зрозуміло. Адже технічно таку ж функцію, пояснює програміст Маркіян Юринець, для людей з інвалідністю можна ввести за місяць. На крайній випадок запровадити хоча б попереднє бронювання квитка. Ви оплачуєте все онлайн, і коли ви приходите на касу, ви просто один раз приходите, не два, не три рази. Тобто ви купили квиток на ваше ім'я. Ви його показали в касі, і вам дають квиток на ваш поїзд там за 20-30 хвилин. Це доволі просто зробити, якщо ви не хочете робити повністю онлайн. Але і цього немає. Чому додати декілька рядків і кнопок на сайт так складно, у Львівській залізниці не пояснюють. З інформаційним запитом ми звернулися й у головний офіс Укрзалізниці. Стежте за наступними випусками новин, аби дізнатися офіційну відповідь. Діана Буткевич, Назар Петуляк, програма «Очі». Кіберполіція викрила злочинну групу, яка незаконно ретранслювала 700 телеканалів. Троє чоловіків, один мешканець Львівщини та двоє з Одещини, створили сайт, через який пропонували українцям придбати абонементи на пакет із найбільш рейтинговими телеканалами. Натомість порушували авторське право. Користувачі отримували доступ до перегляду цих телеканалів після здійснення відповідної оплати на спеціально створеному інтернет-сайті. Незаконну послугу зловмисники рекламували на форумах та відомих порталах. Як з'ясували у кіберполіції, саме цей сайт належить до п'ятірки найбільш популярних піратських ресурсів, які здійснювали ретрансляцію. Правоохоронці здійснили 5 обшуків у помешканнях підозрюваних, вилучили спеціальне обладнання для адміністрування веб-ресурсу. Сервери та комп'ютери доправили на експертизу. Попередньо відомо, що кожен із підозрюваних мав певні обов'язки. Один, наприклад, займався адмініструванням та відповідав за комунікацію з клієнтами. Другий здійснював безпосередньо налаштування і відповідав за безперервну роботу техніки. Ну, а третій учасник групи керував фінансовими потоками, які були здобуті внаслідок протиправного діяння. Палили фаєри та пікетували держустанови. Представники деяких львівських угруповань сьогодні пройшли вулицями міста, протестуючи проти, на їхню думку, бездіяльності влади. Своє невдоволення висловили біля адмінбудівель обласної прокуратури, поліції, міської ради та облдержадміністрації. Серед вимог – затримати винних у злочинах на Майдані та притягнути до відповідальності тих, хто перешкоджає малому і середньому бізнесу. Ганьба! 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 Насамперед, ми хочемо добитися, щоб справжні злочинці, які були винуваті в розстрілах майданівців, були в швидкий термін засуджені. Швидкий термін покарані. Участь у акції взяли більше 200 людей. Що вимагають, знають не всі, та й з журналістами розмовляти протестувальники не дуже хочуть. Добрий день. Добрий день. Ви скажете, чого ви тут сьогодні? То я на пари йду.
Та ні в соцмережах, ні на вулицях пікетувальники підтримки не отримали. Більшість містян відзначають, що такі методи активістів надто жорсткі. Не місце у серці мирного Львова агресивним молодикам у балаклавах. Я не думаю, що це час для того, щоб зараз робити такі бомбезні речі, скажімо, палити фаєри, скажімо, треба брати і працювати зараз. Може, не такими методами, але бачите, зараз всі методи добрі. Я не підтримую ці рухання. І я займаю нейтралітет в цьому плані. У міській раді та облдержадміністрації ситуацію не коментують. Більшість вимог протестувальників взагалі не належать до компетенції цих установ. Христина Личанська, Наталія Нечай, Юрій Кість, програма «Очі». У Львові розмістять застережувальну рекламу біля гральних закладів, що діють під маскою національної лотереї. Так у місті боротимуться із азартним бізнесом, який поза законом. Відповідне рішення сьогодні ухвалили на засіданні виконавчого комітету. За дорученням міського голови у Львові створять робочу групу, яка й виявлятиме нелегальні казино. До її складу увійдуть очільники всіх райадміністрацій, представники управління безпеки, а також департаменту економіки. Із приміщень лотереї, де ховають ігрові автомати, працівники адміністративно-технічного управління будуть демонтовувати вивіски, натомість встановлять соціальну рекламу. Якщо в нас немає інших повноважень, будемо діяти нестандартно. Фактично буде чітко вказано, що в цьому місці не знаходиться заклад лотереї, а знаходиться заклад грального бізнесу, функціонування якого заборонено. Інформація про те, наскільки це негативно впливає на фінансовий стан людей, які туди заходять. Збив парапети, дорожній знак, браму, зіштовхнувся з двома автомобілями і втікав від поліції. У Львові п'яний водій спричинив справжній дорожній переполох. Кермувальник позашляховика на Сихові врізався у авто та втік з місця аварії. Горе водія поліціянти помітили у Личаківському районі. Поки втікав, встиг спричинити ще дві дорожньо-транспортні пригоди. Наразі шофер затриманий. Патрульні склали на нього протоколи за два ДТП, за втечу з місця ДТП, за керування в стані алкогольного сп'яніння, а слідчий оформив дорожньо-транспортну пригоду, яка була з потерпілим. Про усі цікавинки із соцмереж розповість мій колега Віталій Ковела. Привіт! Придіно, є нагода передивитися сам удома. Знаєш, якраз сьогодні хотіла, ну скоро ж Різдво. Ти знаєш, не лише тому, Миколай Калкін хоч і виріс, йому скільки майже 40 уже, так? Але він абсолютно в душі дитина. Що, стрибає на ліжку досі, їсть багато морозива і відбивається від злодіїв? У нього навіть зачіска не змінилася, дивися. Ти що? Кевіну 38 років, а він знову залишився сам удома. Миколай Калкін ще раз зіграв роль кіногероя із найвідомішої різдвяної стрічки. В улюбленому образі мільйонів глядачів актор з'явився в рекламному ролику Google. На відео дорослий Кевін у тому ж самому будинку полюбляє стрибати на ліжку, дивитися фільми і смакувати шкідливою їжею. Натомість зі зловмисниками, які хотіли вдертися до його помешкання, Калкіну допомагає упоратися Google Assistant. Найкраща у Європі, і вона наша. Київська ялинка очолила рейтинг найголовніших різдвяних кресланів серед усіх європейських міст. Цьогоріч новорічна хвойна має 25 метрів заввишки, її прикрасили 10 кілометрами сяючих вогників і понад 1000 іграшок. Довкола красуні облаштували різдвяне містечко у стилі північного сяйва. У рейтингу столична ялинка випередила новорічні дерева із Вільнюса, Праги і Риму. У 102 роки вона стрибнула з парашутом. В Австралії бабуся Ірина Оші у своєму віці вирішила політати на висоті сотень метрів. І зробила це заради благодійності. Австралійка стрибнула, аби зібрати кошти для хворих, які мають уражену нервову систему. Благодійними стрибками жінка та її 11 правнуків почали займатися 2 роки тому. Таким чином вони вже зібрали 12 тисяч доларів. На цьому екстремалка зупинятися не планує. Попри поважний вік, хоче стрибнути ще декілька разів. Ну, а ти знаєш, з якою швидкістю людина летить у вільному падінні, так, перед тим, як розкриється парашут? Ну, не знаю, десь 100 кілометрів десь за годину. А 180 кілометрів на годину не хочеш? Ого, це ж треба мати сталеві нерви, аби стрибнути з парашутом. Особливо у віці 102 роки. Погоджуюсь. Віталію, дякую тобі, а ми повертаємось до новин. А Миколай все ніяк не поїде з нашого міста. Свято продовжується, і сьогодні він завітав до театру Заньковецької. Там на нього вже чекала дітвора з Пустомитівщини. Це сини і дочки героїв Небесної Сотні та військовослужбовців, які зараз захищають наші кордони і не можуть бути поряд з дітьми в період свят. Саме тому розважали малюків у стінах театру, частували ласощами і тішили подарунками. А театрали організували різдвяну повчальну казку. Відтак малеча не приховувала радісних емоцій і підтанцьовувала разом з акторами.
Для дітей це є розвага маленька, а для дорослих ніби це є якийсь повчальний процес, що треба сміливим бути і не боятися нікого. Дуже цікава вистава з героями, фільм, ну, мультику і двох чортиків. Мені сподобалось, що тут можна танцювати, розважатися, фоткатися біля ялинки. Додам, що святкове дійство до Дня Миколая для дітлахів з Пустомитівського району організовують уже втретє. Цьогоріч до Львова на виставу приїхало понад 600 дітей наших захисників. Неважливо, чи це є об'єднана територіальна громада, чи це є сільська рада. Це є діти, які наші воїни, захищаючи нас, а їхні сім'ї в тилу тут. Якраз їм оцей благодійний аукціон, благодійне те дійство. Вже за декілька днів Риму католики відзначатимуть найголовніше свято – народження Божого Сина. Додаткова приємність – вперше в Україні цей день вихідний. Святкуватимуть, як звикло, в ніч із 24 на 25 грудня. Цей вечір віряни традиційно проводять у родинному колі. Під час сходження першої зорі сідають за стіл, куштують 12 пісних страв та колядують. А вже після вечері, так-так, саме вночі, усі охочі зможуть відвідати святкування, що відбуватимуться у католицькому університеті. Наступного ж дня, 25 грудня, містяни зможуть подивитися на безкоштовне 3D-шоу, яке покажуть на стінах Львівської опери, та відвідати відкриття традиційної різдвяної шопки на площі Ринок. На цьому це всі новини. Дякую, що були з нами. Залишайтесь на Першому Західному і гарних вам вихідних.